Можливо, ми залучимо дизайнера, якщо ми знайдемо достатньо коштів. Так працює Міністерство кліматичної магії. Вони називають себе хворими ідеєю ековинаходів. Учні 8-10 класів Хмельницької школи номер 13 впродовж 3 днів обговорювали теми зміни клімату, вчилися бути лідерами та реалізовувати власні екопроекти, головний з яких – створення тут сучасного молодіжного куточку. Я бачу таким майже ідеальним куточком, де будуть збиратися наші діти. Вони будуть там дуже класно проводити час, весело. Вони будуть там, можливо, там грати настільний футбол, якщо ми його поставимо, якщо все буде так, як треба. Можливо, сидіти в Wi-Fi. Передбачається, що учні не лише генерують ідеї, а й шукають шляхи їх фінансування. Тутешні школярі вирішили заробляти кошти на макулатурі та пластикових пляшках, а ще залучати на допомогу бізнесменів, посадовців та депутатів. Щоб донести до дітей думку, що сміття не потрібно викидати, на ньому можна навіть заробляти. І кошти, які діти намагаються вилучити, будуть спрямовані на оформлення екопростору у молодіжному стилі. Школи-хаби з інтернетом, модерновими класами і вибраним на конкурсі директором мають з'явитися незабаром всюди в Україні. Поки ж 13-та Хмельницька школа – єдина в області та одна з небагатьох в державі, яка приєдналася до конкурсу Євросоюзу Spare Energy Hub. Хмельницький – це друге місто, в якому ми проводимо тренінг. Перший був Калуш. І ще будуть тренінги в 3 містах – це в Шостці, в Лугнах, це Житомирська область, і в Костянтинівці. Екоідею у 13-й школі реалізовують впродовж року. Відтоді тут з'явилися спеціальні пристосування – папероїди та пластикожери. Естафету з розподільного збору сміття хочуть передати Хмельницькій міській раді та ще декільком місцевим навчальним закладам. Наш проект саме спрямований на те, щоб розповсюдити ці папероїжери та папероїди по всіх школах Хмельницького, а можливо вже потім по всій Україні. Тобто всі учні всіх шкіл зможуть сортувати сміття так, як ми. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.